Під популярну сьогодні пісню «Ой у лузі червона калина» розпочинається заняття у школі народних ремесел у Тернополі. Сьогодні переселенці виготовляють вовняну квітку як символ наближення перемоги. На заняття прийшла киянка Ірина Рудик. Жінка каже, раніше виготовляти вовняні вироби їй не доводилося. Просто цікаво взагалі. Я різними іншими займаюся творчістю іншою, відмінна оця, тому мені інтересно було. Так само раніше не займалася валянням і одеситка Софія Кухарук. Жінка розповідає, її чоловік зараз на війні, а вона приходить на заняття, щоб не думати про погане. Ну, чесно кажучи, я думаю про те, щоб прикрасити на пасхальний кошик. Я думаю, що це буде позитивно. І квіточка, і причина. Семирічного киянина привели на заняття батьки. Хлопець каже, приходить у школу народних ремесел щодня. Я раніше тут виготовляв ще глину, формочки різні. Я рисував, я з бістру плев. Я роблю мак чи троянду, я ще не определився. Даніела Юринець із Києва для квітки обрала блакитно-жовті кольори. Я це роблю, мені подобається. Вдома вже набридло сидить без діла, тому прийшла сюди займатися чимось цікавим. Необхідні інструменти та матеріали учасникам заняття роздали в школі. Техніка, у якій вони працюють – мокре валяння, розповідає майстриня Тетяна Охрицька. Вовну змочують водою з милом та труть руками, поки вона не перетвориться на цупкий текстильний матеріал. Це відпочинок, це релаксація, це просто дійсно відволікання від тих всіх жахів, які ми зараз бачимо і по телебаченню, і в новинах. І я розумію, діти, які через це все перейшли, ну, їм справді потрібно щось гарне, щось цікаве. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.